25-й головний лікар Родинської лікарні приймає нас в уже своєму кабінеті в адміністративній будівлі комунального лікувального закладу. Ельвіра Федорівна, єдиний в Родинському лікар-лаборант, планує суміщати адміністрування зі своїми лікарськими обов'язками. Як тільки Ельвіра Партийка вступила на посаду і підписала угоду, до речі, вона головний лікар, а не ВО, колектив отримав заробітну плату. Напередодні у Ельвіри Федорівни була зустріч з міськими головами Покровська і Родинського. Вы с мэрами встречались, и Покровская, и Родинская беседа? Да. И Покровская тоже, да? Да, мы приезжали перед этим к Руслану Валерьевичу по поводу устава, по поводу после моего назначения, где и было оговорено, что мы будем, скорее всего, подавать, как это правильно, значит, протокол разногласий составлять. Мы согласились, конечно, да, это правильно, это будет правильно, потому что, скорее всего, недоработки там есть, и нужно изучать и исправлять их, чтобы было юридически правильно. По всім вопросам. Ельвіра Партийка не планує ніяких кардинальних змін в роботі лікарні. Продовжиться переїзд служб з однієї будівлі в іншу. У планах закінчення ремонтних робіт фінансувала як і Покровська міська рада. Відновлення робіт поки неможливо. В лікарні правоохоронцями проводиться перевірка. На данный момент по стройматериалам часть у нас находится в самом здании стационарного корпуса, в подвале размещенную часть находится на ответственном хранении у подрядчика. По проверкам я вам могу сказать о том, что работает правоохранительные органы. Сегодня было, согласно решению суда, изъятие договоров по капремонту крыши и по термомодернизации. О пів на третю в лікарні вже майже нікого немає. Головний лікар пояснює, медики працюють до 13:40. Ті співробітники, що після 14-ї виконують свої функціональні обов'язки, кажуть, що ситуація в лікарні спокійна. Вони задоволені і розраховують, що в подальшому все буде добре. Ельвіра Партийка зізнається, що поки їй всі допомагають, і особливих складнощів вона не бачить. Показує головний лікар і нову редакцію статуту. Внесено зміни в розділ податки. І головне, тепер чітко визначено, кому і як підпорядковується лікарня. Изменения были внесены в статут по пункту 1.4 коммунально-ликувально-профилактичная установа Родинская міськая лікарня, підзвітна та підконтрольна Родинській міській раді з питань фінансування Покровської міській раді, а з питань медичної практики Департаменту охорони здоров'я Донецької обласної державної адміністрації Покровської центральної районної лікарні. Ви взагалі розумієте, кому ви, які отчети будете давати, да. На яких ісполкомах виступати? Да. Ну, все понятно. Где, кому вы будете отчитываться? Всем? По финансовым вопросам Покровской міської раді. Административно, получается, Родинская. По медицинским вопросам департаменту и центральной районной лекарни. А до этого как было? До этого было просто підзвітні Родинской и Покровской міської раді. А с питань медичной практики так все и осталось. Після створення Покровської міської ради нового комунального лікувального закладу ніхто зі співробітників не поспішав розрахуватися, аби перейти на роботу в новостворений заклад. Весь колектив – 109 осіб, з них 13 лікарів – залишилися у Родинській міській лікарні, відкритій у місті ще у 1955 році.